Як там наш агент Кіт? Вже повернувся з Колумбії? Повернувся. Весь у ранках. Якийсь просто скажений. З ним щось не те. Піду провідаю його. Я зараз тебе вкушу! Я знаю, що смачний, але клубкоїдство у нашому королівстві відмінили. Велика кругла докторська ковбаса! Я тебе з'їм! Я не ковбаса, я клубок, твій шеф. Все одно вкушу! І твою кепку понадгризаю! Точно сказився. Вампіри прилетять і поз'їдають усю ковбасу в кепках! Справи кепські! У кота сказ! Щось про вампірів белькотить! Шефе, бігом несіть часник, срібні кулі, осиковий кілок, свячену воду і розп'яття! Надто радикально! Цьому повинне бути наукове пояснення! Вампіри прилетять! Махатимуть на вас крилами, і ви позасинаєте! Мене покусали вампіри! Маленькі такі! Камеро, бігом відкривай досьє. Ключові слова такі. Летючі вампіри, Південна Америка, сказ. У Південній Америці в печерах живуть летючі миші десмодуси з родини вампірових. Довжина їхнього тіла 7-8 сантиметрів, вага до 50 грамів. Уночі вони вилітають на полювання. Харчуються кров'ю тварин. Десмодуси зубами надрізають шкіру і п'ють кров, що витікає з ранки. В однієї корови за ніч може бути до 30 таких надрізів. Слина десмодусів діє як знеболююче і не дає крові згортатись. Це єдині паразити з теплокровних тварин. Кажуть, що коли людина прокидається від надрізу, то ця летюча миша сідає перед обличчям і махає крилами, присипляючи. Десмодуси переносять вірус сказу. Все зрозуміло. Кота заразили летючі миші-вампіри. Потрібно його зловити і вколоти йому сироватку проти сказу. 40 уколів у живіт. Ну як, самопочуття? Легше? Легше. Та все одно, що трохи хочеться вас вкусити.